Юрій Саратюк, Мамай, солдат-гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади, зараз долучається до нашого ефіру. Доброго дня вам, вітаю пане Юрію. Вітаю вас в ефірі. Вітаю, товариство. Пане Юрію, навколо Бахмуту зараз дуже багато і чуток, і розмов. Чи можете ви розказати, що відбувається в місті і на його околицях? Все відбувається прогнозовано. Всі, хто встигли побачити Бахмут і померти з ворожого боку. Сьогодні ворог намагається закріплятися на руїнах міста Бахмут. В нього це погано виходить, тому що за нами пануючі висоти. І місто перебуває під нашим вогневим контролем. Ми маємо просування на флангах, як з півночі, з боку Слов'янської траси, так з боку Іванівського, в бік Кліщівки, постійно, майже щодня. Щоправда, минулого тижня був період дощів, коли все позаливало водою, то ніхто рухатися не міг. А зараз сонечко знову підсушило, і ми потрошки-потрошки повертаємо своє. Я думаю, що скоро вся країна отримує позитивні новини і з нашого напрямку. Ми оцінили ваш творчий підхід на початку. Побачити Бахмут і померти. Це вже як можна книгу писати вам. Нове гасло російських там десантних військ, кого вони там заводять. Насправді ми зараз знаходимося на позиціях відбитих в російських окупантах. Позиції засипані трупами ворогів, вагнерами. Коли Вагнер каже, що він пішов з Бахмута, ні, більшість з них лишилося тут. І це дуже дико виглядає, що вони навіть не намагаються, не пробують. Не просять забрати своїх, ці трупи розкладаються, ці мухи. Тобто більшість з них тут загинуло. І ті, хто приходять їм на зміну, вони теж бачать ці сотні чи тисячі трупів і розуміють, що це безнадійна ситуація. Тобто захопити, знищити Бахмут на короткий термін їм вдалося. Але утриматися, закріпитися тут, я не вірю, що в них це вийде. Вони вже свою армію тут втратили. Поки що вони трошки дістали територію. Але зараз кожен день те, що вони... Тут більше ніж півроку вигризали. Ми це забираємо набагато швидшими темпами. Я якраз про позиції хотіла запитати, тому що минулого ефіру, коли ми спілкувалися, ви казали, що отримуєте позиції літачка. Потім все-таки росіянам начебто на певний час їх вдалося захопити. А що зараз? Літачок ми контролюємо? Росіяни не контролюють позицію літачка. Ми там, де 5-та штурмова бригада мала позиції, ми їх і там маємо, це південно-західне передмістя. Те, що вчора Пригожин кричав «сади», вони як були нашими, але це такі садово-дачні ділянки при в'їзді в Бахмут з боку Костянтинівки. Ось. Самі оці висотки, будинки, зараз нікого немає. Це все перебуває під нашим вогневим контролем. І ворога там немає. А ми безпосередньо закріплені в околицях, лівіше, правіше, в тих місцях, звідки можна більш-менш безпечно вести вогонь. Ось, але південно-західні околиці Бахмута за нами, але ми не будемо робити, я думаю, я солдат, не хочу прогнозувати, але ми не будемо робити, як Росія, м'ясні штурми, класти тисячі солдат в боротьбі за руїни. Я думаю, якщо ми повністю по флангах позабираємо всі висоти і обійдемо Бахмут, ворог буде змушений його залишити сам. Пане Юрію, ми з минулим спікером обговорювали те, що відбувається і в публічній площині конфлікт між Пригожиним і Міністерством оборони Росії, що, мовляв, регулярні війська мінують відступи, обстрілюють автівки з вагнерами. Чи можете ви підтвердити це, що цей конфлікт є? І, ну, наприклад, можливо, ви чуєте щось по радіоперехопленням окупаційних військ? Які в них настрої з того, що вам вдається бачити і чути? Чи є цей конфлікт у них? Знаєте, в перемоги багато батьків, а поразка завжди сирота. Зараз і Вагнер, і російські професійні війська, і мобілізовані, всі будуть шукати винних. Хто ж винний, що Росія втратила свою армію бездарно під Бахмутом і скоро буде змушена Бахмут залишити? Тому от вони перекидають один на одного відповідальність. Те, що ми бачимо по ворогах, що вони не мотивовані битися. Тобто вони бачать цю бойню, в яку потрапили і загинули їхні попередники. Вони бачать, наскільки мотивовані ми. А повірте, ми тут рік тримали оборону. А зараз метр за метром, десятки метрів в день, але постійно рухаємося вперед, і це зовсім інший настрій. В них же ж вони демотивовані. Ми бачили, що на нашому напрямку нам і в полон потрапляли офіцери, і ми знищили офіцерів. Ви пам'ятаєте, там один з командирів бригади їхньої загинув якраз на нашому напрямку, тому що офіцери мусять йти вперед, в окопи, гнати своїх солдат. Бо Вагнера робили просто, вони під загрозою смерті, вони ставили розстрільні загони ззаді, і вагнерів не було варіантів. Вони їм або від нас загинути, або в спину від своїх. І тому вони бігли
і переховувався за тілами своїх. Тих, хто прийшов їм на зміну, оцих нових, нові приватні військові компанії, шторми різні, російські десантники, вони не мають такої мотивації. Більше того, таке враження складається, що вони демотивовані, вони розуміють всю безперспективність і затії втримати руїни Бахмута. І я так розумію, що вони вже розуміють безперспективність цієї війни загалом. Тому настрої в росіян не дуже. Але заліза ще багато. Кожен день працює ворожа авіація, кожен день працює ворожа артилерія, все посипають градами, використовують заборонені боєприпаси, фосфорні боєприпаси. Тобто цього всього в них ще достатньо багато, і це єдине, що стримує нас, умовно кажучи, від швидких дій. Але я думаю, я ще раз повторю, що я думаю, що вся країна дуже швидко побачить і почує позитивні новини з Бахмутського фронту. Анонси, натяк зрозуміли. Пане Юрію, від вашого настрою, настрою наших військових, залежить безпосередньо і те, що ми відчуваємо. Що з бойовим духом зараз українських армійців, ваших побратимів? Це у нас прекрасний бойовий дух. Нам побільше набоїв, ми готові працювати. Навіть коли ми живемо в одних окопах з мертвими вагнерами і по колінно в воді, все одно у нас був хороший настрій, тому що ми рухалися вперед. Це вперше за той рік і два місяці, коли ми на Донецькому фронті були постійно в оборонних боях, ми зараз вже перейшли в наступальні бої. Звичайно, це покращує настрій. Це мотивує, це підбадьорює всіх. У нас такий самий настрій з'являється, тим паче, коли у наших військових, от попри такі умови, попри складну зиму, попри те, що ви все пережили, і кажете ось таке в прямому ефірі, це нас справді надихає рухатися лише вперед. Дуже вам дякуємо, пане Юрію, вам і всім бійцям, які і на цьому напрямку, і на інших не просто вже тримають оборону, а намагаються рухати фронт вперед, але про це зберігаємо інформаційну тишу. Будемо повідомляти згодом, включати вас в ефір обов'язково. Юрій Сиротюк, Мамай, солдат гранатометник. Чекаємо вас знову в наших прямих ефірах.